Сьогодні з вами Дмитро Рубан, начальник лабораторії заводу автогенного обладнання «Донмет». Генрі Форд свого часу казав: «Немає поганих автомобілів. Є люди, які неправильно зробили свій вибір». От і ми поговоримо сьогодні про те, як вибрати редуктор для автоматичного та напівавтоматичного зварювання в середовищі захисних газів і зробити цей вибір правильним. Отже, помилка номер один. Це те, що багато хто зі зварників обирає редуктор УР6 як редуктор для захисних газів. Чим це погано? Погано тим, що цей редуктор спершу розроблявся для харчової промисловості ще в радянські часи. Тобто призначався для газування води, подібних напоїв, консервації, ковбас, м'яса, креветок та інших продуктів. На сьогодні існує ціла низка редукторів, призначених для зварювання в середовищі захисних газів. Це такі редуктори: AR40U30DM, AR40U34DM, універсальні редуктори, що працюють з аргоном і вуглекислотою. Є редуктор AR42DM, який працює в середовищі аргону, і редуктор U30 для вуглекислоти. Основною особливістю цих редукторів, на відміну від УР6, є те, що на манометрі низького тиску є градуювання літри на хвилину для кожного газу, який на цьому редукторі використовується. Наприклад, на цьому редукторі, окрім шкали тиску, є шкала для аргону і для вуглекислого газу. Це дуже зручно в процесі роботи. Тобто вам не потрібно, як на редукторі УР6, налаштовувати витрату на око. Приблизно. Дивіться в якихось таблицях. Ви налаштовуєте і одразу бачите, яку витрату ви налаштували. Тому саме універсальні редуктори AR40U30DM і AR40U34DM я вважаю найбільш оптимальним вибором для зварювання в середовищі захисних газів. Помилка номер два, яка також дуже часто трапляється, це те, що для регулярного використання при зварюванні в середовищі захисних газів зварники вибирають малогабаритні редуктори. Річ у тім, що малогабаритні редуктори – це редуктори хобі-класу. Редуктори, що не призначені для щоденного використання та 100% завантаження. Тому, якщо такі редуктори використовувати в промисловості, вони будуть недовговічними. Для промислового використання я пропоную редуктори великого габариту, як, наприклад, AR40U34DM. Чому великі? Оскільки тут стоїть якісний редукційний вузол, який може витримувати довгі навантаження як механічні, так і температурні. Редуктор підвищеної надійності більш точно підтримує заданий тиск та витрату. Відповідно, витрати газу в процесі роботи буде менше, ніж при роботі малогабаритним редуктором. Помилка номер 3 полягає в тому, що багато зварників думають, що редуктор з ротаметром, такий як AR40U32DM, є більш економічним, ніж AR40U34DM без ротаметра, з манометричними показчиками витрати. Насправді це не так. Витрати в цих редукторах однакові. Єдина різниця в тому, що витрата тут міряється ротаметром і показується в реальному часі. А тут редуктор вказує на витрату опосередковано, тобто відповідно до витратної шайби, яка тут стоїть. Розрахована шкала витрати в літрах на хвилину та нанесена на манометр низького тиску. Тому відповідно до встановленого тиску з витратною шайбою, встановленою тут, у вас буде витрата відповідати тій шкалі, яка нанесена на манометрі. Помилка номер 4 полягає в тому, що деякі зварники думають,
що редуктори з двома ротаметрами призначені для підключення двох зварювальних пастів. Насправді цей редуктор призначений для зварювання хімічно активних матеріалів, наприклад, титану. Це обумовлено тим, що для зварювання титану необхідно забезпечити захист зварного шва з обох боків. Тому до першого ротаметра під'єднується пальник, через який подається газ для захисту зварювальної ванни, а до другого ротаметра – рукав, який подає захисний газ знизу зварного шва. Помилка номер 5 полягає в тому, що деякі зварники, намагаючись економити кошти для купівлі, намагаються застосовувати для цього редуктори кисневі або харчові. Цього робити не можна, оскільки ці редуктори не призначені ні для зварювання в середовищі захисних газів, особливо при зварюванні в середовищі вуглекислоти. Ці редуктори будуть у вас замерзати, будуть дуже часто виходити з ладу, що призведе до втрати вуглекислого газу або аргону в процесі роботи. Ці гази досить дорогі, тому замість того, щоб зекономити, ви навпаки втратите. Тому не рекомендую використовувати неспеціальні редуктори для аргону та вуглекислоти. Купуйте для цього нормальні редуктори, які для цього і призначені. Помилка номер 6 полягає в тому, що деякі зварники в процесі роботи на вуглекислоті не використовують підігрівачі. Вуглекислота має високий коефіцієнт розширення, тому в процесі випаровування її з балону і редукування температура в редукційному клапані може знижуватися до мінус 60 градусів по Цельсію. Відповідно, волога, яка міститься в вуглекислоті, а її там досить багато, кристалізується, що може призвести до виходу з ладу редуктора, що спричинить або припинення подачі газу зовсім, або самоплив редуктора. Відповідно, це відіб'ється на якості зварних швів і спричинить явні незручності в процесі роботи. Тому необхідно використовувати підігрівачі для вуглекислоти. Підігрівачі вуглекислоти бувають проточного типу, як підігрівачі Донмет, які встановлюються на вході в редуктор і підігрівають вуглекислоту перед редуктором. Також є редуктори з підігрівачами, вбудованими в корпус. Такі редуктори менш ефективні, бо тут газ входить по прямій і одразу виходить. Він не встигає нагрітися. Тобто редуктор гарячий, а газ ефективно нагрітися не встигає. У підігрівачах проточного типу, як ПН-01, газ входить до підігрівача, в якому є лабіринт, у якому газ рухається спочатку в один бік, а потім в інший, тобто довгий час перебуває всередині підігрівача і дуже ефективно прогрівається. До редуктора газ надходить вже добре прогрітим. Редуктор у вас не нагрівається до високої температури, а газ підходить сюди теплим, тому що цей підігрівач найефективніший. Існують також підігрівачі, які встановлюються на вхідний штуцер, тобто вбудовані в редуктор на вхідному штуцері. Такі підігрівачі також є ефективними. І на завершення помилка номер 7, яка також досить часто трапляється. Це те, що, придбавши редуктор з ротаметром, деякі зварники намагаються зняти цей ковпачок і регулювати задавальний гвинт або запобіжний клапан. Цього робити не треба. Якщо ви купуєте такий редуктор, він вже готовий до роботи і налаштований. Нічого налаштовувати в ньому не треба. Ваше завдання – встановити його на балон і під'єднати до зварювального апарату. Все. Регулювання витрати відбувається ось цим гвинтом. Ви можете його відкрити більш-менше, можете зовсім перекрити. Цей ротаметр проградуйований відповідно до тиску 3,5 атмосфери.
Ці ж 3,5 атмосфери на заводі установлені задавальним гвинтом на редукторі. Гвинт законтрений та закритий ковпачком. Нічого тут регулювати не потрібно. Якщо ви почнете тут крутити цей гвинт, то показники ротаметра будуть неадекватними. Сподіваюсь, що надана мною інформація допоможе вам зробити правильний вибір при купівлі нового редуктора для зварювання в середовищі захисних газів.